нашим обранцям на місцях. Тобто міським. Нема прапора. Хто знає? Ганьба! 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 Ганьба часу, так як і у надії. Ще один герой покине нас. Тому що не треба працювати. Ви додому спати все за себе. Я то впевнений. Я досі повернувся. Волю, волю, в'язню! Волю, волю, в'язню! Що це там уже було? І на Уренського, брат, по суті. Мы тут, чтобы поддержать нашего героя Надежду Савченко. Это офицер и человек с очень большой буквы, и мы бы очень хотели, чтобы она вернулась живой и здоровой в Украину. У нас тут патриотичные настрои, и я за то, чтобы звільнили Надію Савченко, звільнили всех наших політв'язнів. І я буду кричати «Росію геть з України!» Там, де ступив чобіт російський, там горе, там війна, там сльози материнські, вони даром не пройдуть. Давайте приймати разом рішення і будемо змушувати владу виконувати народну волю! Слава Україні! Волю надії! Волю надії! Волю надії! Подожди, я прапор сам. Трибуну, Надію Савченко.